Не можна не знімати. Ні. Не можна не знімати. Ви не маєте права мені перешкоджати. А хто ви такі? Я журналіст. Нельзя знімати. Ні, зараз винесли тіло чоловіка. Скажіть просто, що сталося, і все. Людина померла. Померла? Так. Коли? Є вопроси потім. Вам про центр все розкажуть. Людина померла своєю смертю, можете за це не переживати. Вони думають, що вони хто.